Владислав – доброволець Донеччини. На фронт відправився ще у лютому 22-го. За рік до Великої війни закінчив строкову службу. Працював шахтарем. Але коли ворог наблизився, вирішив – потрібно йти боронити країну. А що робити залишалося? Все-таки фронт наближався. І це було видно. За тиждень пішов, бо вони дуже швидко просувалися. Було страшно. Не було куди йти. Владислав знищував ворога на Донецькому напрямку. Там під Нью-Йорком і отримав важку контузію. Був вибух снаряда. Танкового снаряда на позиціях і поряд у декількох метрах був вибух. Контузія через це. З фронту Владислава забрала дружина Софія. Дорогою до Дніпра їх спіткала нова біда – аварія, лобове зіткнення. Найбільших травм зазнав захисник. До лікарні його направили з переломами ніг, кровотечею, забоєм мозку, живота та безселезінки. Зараз Владислав одужує, вже його в життю нічого не загрожує. Всі і нейрохірурги, і торакальні хірурги. Всі його передивилися. Він витримав перші дві етапні операції після аварії. Дев'ятий день не відходить від Владислава його дружина Софія. Дівчина каже, не може сидіти вдома, коли коханий у лікарні. Я думаю, що це кохання. Завжди поруч з ним, і він почуває себе краще. Лікарі плюс кохання, і все ми зможемо. Зараз подружжя чекають на поповнення у родині. Софія на 6-му місяці вагітності. Обирають ім'я для майбутнього сина та будують плани на майбутнє. Хочеться миру, щоб все це нарешті закінчилося, бо війна вже дуже-дуже багато років. Мені було 10, коли це все почалося, мені вже 20, в мене вже, у нас вже буде скоро дитина. І я хочу, щоб всі діти, всі хлопці жили нормальне, спокійне життя. Після одужання Владислав планує повернутися на фронт. Захисник каже, не хоче, щоб його син бачив жахіття війни. Антоніна Чайко та Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».